Вітаю вас, шановні. Сьогодні будемо говорити про будівництво в прибережній зоні. Розглянемо на конкретному прикладі. Ну, уявіть собі, Обухівка. Хоча, що уявляти, всі чули і багато хто, я певен, там був. Чудові краєвиди, Оріль впадає в Дніпро, острови, затоки, ліс, власне, краса. Ну, от, власне, в цій красі ведеться будівництво, проти якого протестують в першу чергу місцева громада і говорить, що будівництво незаконне. Риють канал, дуже цікавий такий канал, біля території турбази, але, що цікаво, що цей канал, який риє турбаза, він просто відгороджує прибережну зону, якою користувалася громада, ну, відпочивали, купались, ловили рибу. Тепер цей канал, ну, просто перекриває доступ місцевим, власне, до самої річки, а поруч інших місць немає, бо все вже давно зайняте. Викликали поліцію на це будівництво, поліція забороняла будівництво, відганяла техніку, техніка знову з'являлась. Все це тривало дуже довго, в тому числі і в нашій передачі ми про це говорили. Але от днями цей канал все ж таки дорили. Тепер місцевим доступ заборонений. Причому позиції активістів розділились. Місцеві активісти говорять, що це незаконно. Інші активісти говорять, що все в порядку, і ті, і інші сьогодні в нашій студії. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас буде бажання задати питання, висловити думку, долучитись до нашої розмови, ви зможете зробити це за телефоном, який з'явиться на ваших екранах. За кілька секунд починаємо. Отже, шановні, сьогодні в нашій студії голова громадської ради при Державній екологічній інспекції Дніпропетровської області Тетяна Лампіка. Вітаю вас, пані Тетяно. Також, власне, представник, активіст Обухівської громади і представник громадської організації Євромайдан Дніпро Ігор Руденко. Вітаю вас, пане Ігоре. Активіст Обухівської громади і керівник громадської організації «Незалежний розвиток» Станіслав Лук'яненко. Також в нашій студії. Вітаю вас, пане Станіславе. Шановні, я тут картину намалював. Ну, для того, щоб всі зрозуміли, власне, про яку землю і про яку локацію йдеться. Це у нас Обухівка, вона доволі велика. У нас Оріль, тут вона далі робить вигін і впадає в Дніпро. Тут у нас кілька турбаз, власне, через які, ну, місцеві не можуть виходити на річку. Тут у нас дачі, теж вихід до річки закритий. І от тут у нас є приблизно 1,2 кілометри прибережної зони, якими, ну, до позавчорашнього дня місцеві, так я розумію, могли користуватись. Є турбаза. Зараз вона не діє, але вона закрита. Тут сторожі, тут охорона. Ну, вона, певно, що власник є, просто вона не діє. Тут у нас старий канал, тут у нас дороги, тут у нас ще ліси. Ну і от, власне, тепер побудували ось цей канал від старої затоки до річки Орілі, який отак дугою просто перекрив місцевим вихід до річки. Я все правильно, так, всю картину правильно обмалював? Да. Ну, чудово. Ну, щоб місцеві зрозуміли і взагалі люди зрозуміли, можливо, хтось в Google Map хоче подивитись, де це знаходиться. Ну, географічні точки. Тут у нас є заклад Уфаїни. Тут нижче Заря, Сосновий Бір, Лісова Казка. У нас до них претензій немає, це просто, щоб, ну, географічну локацію ми зрозуміли. Отже, шановні, давайте, щоб... Вибачте, я не буду одразу ставити до вас запитання, а щоб глядачів увести в курс справи, наша знімальна група побувала на місці, побувала в певних організаціях. Ну і давайте покажемо сюжет, що ми там відзняли і яка картина намалювалась. Будь ласка. Навряд чи хтось із дніпрян хоч раз не відпочивав на Орілі поблизу Обухівки. Однак вільного підходу до води скоро може зовсім не залишитись. Власники турбаз намагаються відхопити у користування винятково для своїх відпочивальників якомога більші шматки узбережжя. Нинішній власник турбази «Лісова Казка», товариство з обмеженою відповідальністю «Сігма Естейт», пішло далі парканів та загорож.
і викопало цілий канал, щоб перекрити доступ до затишного пляжу, яким користувались мешканці Обухівки та нетурбазні відпочивальники. Sigma Estate нам дала гарантований лист про те, що вони своїм коштом роблять благоустройство пляжу і потім буде вільний доступ людей до пляжу. Як ми їм віримо або не віримо? Не віримо. Не віримо. От вам, пожалуйста, приклад. Турбаза поставила паркан аж в річку. Є план, все, що у них є територія і є водоохоронна зона. Забор стоїть прямо в річку. Так само там поставлять забор прямо в річку, тим більше, що вони вже зараз відрізали людям доступ до берега. Ви бачили? Канала. З однієї сторони канала, з іншої сторони. А вхід буде тільки з турбази. Побудова каналу почалася ще навесні, але місцеві активісти тоді змогли зупинити роботи. Весной, вот как раз вот где вот сейчас камыш растет, да, вот трава на холме видно, да, вот как раз там мы их весной и остановили. Здесь стояли палатки, мы ночевали здесь. Ну вот они нас застали, можно сказать, врасплох, потому что, наверное, я думаю, мы все-таки расслабились. И вот за сколько здесь? За неделю они вот это вот все прорыли. Навесні Sigma Estate не змогли надати дозвільних документів, необхідних для проведення робіт у водоохоронній зоні однієї з найчистіших річок нашого краю. Про це свідчить переконлива переписка селищної ради. Дана ділянка, в принципі, знаходиться у користуванні ДП Кіровського лісництва, державного підприємства Дніпропетровськ-Кілійський. Ми за межами території, ми, в принципі, вплинути не можемо, але сам факт зафіксували, повідомили підрозділи поліції національні. Вони виїхали на місце, було опечатано екскаватор, зафіксували сам факт правопорушення. Після цього запити були, до нас зверталися, і райдержадміністрація була, там створена робоча група по перевірці фактів, та, ну, що давали дозвіл, не давали, то селищна рада дозвіл не давала, з нами ніхто це не погоджував, була порушена кримінальна справа, на якій стадії ми не знаємо, то що нам ніхто не повідомляє це діло. Так що вплинути, поки ми на дану ситуацію нічого не можемо. Управління водних ресурсів і понині про проведення робіт на руслі річки Оріль дізнається з повідомлень новин. До нас не було звернень щодо проведення робіт будівництва такого напрямку. Дозвіл надається органами влади, виконується проєкт з урахуванням вимог чинного законодавства. Всі інші заходи, якщо виконуються без дозволу, без проєктів, це, мабуть, злочинні явища, які треба зупиняти. Функціональність каналу, викопаного без проведення досліджень гідрологів, доволі сумнівна. Він може бути функціональним тільки в тому випадку, якщо він побудований у відповідності з фаховим підходом. Тобто, коли буде виконуватись водообмін, щоб не було застійних явищ, і щоб це не призвело до його замулення, засмічення, може в деяких випадках і обміління і так далі. Риття каналу відновилось після закінчення пляжного сезону, коли місцеві активісти трохи втратили пильність. То все недавно, ну днів, може, 5 назад, неділю назад. Приїхали сюди, да, попросили, щоб ну, все, визвали міліцію. Приїхала міліція, опечатала екскаватор. Екскаватор далі рив і все. Міліція просто села, дивилась. Як риє далі екскаватор опечатаний. Буквально за кілька днів канал сполучили з основним руслом річки Оріль. Вчора представники селищної ради виїжджали. Після публікації у Фейсбук і на інтернет-засобах ми приїхали, оцього куска метрів 30 ще не було дорито. Це за ніч, коли вони робили, то що представники приїжджали десь в 17 годин учора. Ми всю життя сюди ходимо купатися. Здесь раніше був пляж. Це все була берегова лінія, на якій ми купались з дитинства. Тобто, ну, я з раннього дитинства сюди приїжджав, всі здесь рибу ловили. Ну, тепер у нас нет ні пляжа, ні рибалки, нічого. Тобто... Тепер не можу перебачити. Приїжджав неділю назад, тут заїжджав, рибачили, все хорошо було. А зараз не знаю, що робити. Те, що рибачив, заїжджаю інколи і в шокі, як це перегородить доступ до річки. Колишній пляж тепер перетворився на півострів, з'єднаний із сушою вузеньким перешийком, просто навпроти воріт турбази «Лісова казка». Спроба поговорити з власниками чи хоч би працівниками закладу результатів не дала. Шановний, зверніться до нас, будь ласка, підійдіть. Ми хочемо познімати у вас на території турбази. Відповіді ми так і не дочекались.
Ну от, пане Ігоре, спілкувалися ми вже з вами з цього приводу в ефірі. І було начебто таке відчуття, що ну, ледь не перемога, зупинене будівництво. І там навіть пролунала фраза, я згадую, що якщо будівництво буде відновлено, то раптом випадково в якогось бульдозера може виникнути самовозгорання. Ну, до цього не дійшло, ні наші методи, не ваші. Але ну, як так трапилось? Дійсно пильність втратили? Чи, ну, от, що відбулося за ці дні, за цей час? Я могу сказать, все очень просто, подлость коварна. Дело в том, что наш актив, который в том числе физически, в том числе и вооруженный законным оружием, противостоял в марте и в апреле, в том числе с местными жителями, я являюсь местным жителем, сейчас большинство наших людей, именно самых активных, сильных, молодых или среднего возраста, находятся возле Верховной Рады на дежурстве. Люди четко знали наши политические, так сказать, и интересы, ну, и наши возможности. Без политики, а вот до... и, нет, я не про политику, я про то, что именно наш актив, который мог реально противостоять, вот, в боевом этом смысле, вот, он не находится даже сейчас в Днепровском районе. Я, к сожалению, в этот момент нахожусь на лечении в больнице, а наш руководитель, он руководит Виктор Таратушко в Киеве. То есть люди очень четко, очень умело выбрали момент для контратаки, и пока что второй раунд за ними. Вот, но, как мы помним, в аматорском боксе все решается в третьем раунде. Вот, и я смею вас заверить, что этот канал будет зарыт. Позиция областной государственной администрации, в частности губернатора, нам известна. Вот, он ее высветил, есть там проблематика. Лично я передавал инициативы, вот была тут и Наталья Стадник, наш депутат и активист, были другие ребята, мы общались в конце марта с губернатором, он дал команду по созданию рабочей группы в районе государственной администрации, вот, поручил это главе района администрации господину Фисунову. Эта команда была саботирована. Летом мы общались снова с губернатором на официальном приеме. Общались долго по этому вопросу. Были даны команды начальнику департамента экологического, сокращенно скажу, Стрельцу. Их позиция была за нас, кроме экологической инспекции. Эти люди не видят ничего там плохого, в том, что нарушается экологическая ситуация и в районе, и законодательство. Это господин Шипко. Вот. И Фисунов докладывал просто лживую информацию губернатору. Буквально на днях отзвонились наши активисты, что губернатору дана полная картина, теперь точки расставлены, кто по какую сторону баррикад. Вибачте, полная картина была дана, как вы сказали, и в березні, и влітку. Тепер ми маємо канал все ж таки дорито. От, тому... Я думаю, что преступники будут злорадствовать не очень долго. Пока не злорадство. До вас, пане Станіславе, чому ви вважаєте, що це будівництво незаконне? Ну, по-перше, я вважаю про те, що це будівництво незаконне, тому що в тих, хто його риє, немає жодних документів. Так. І якби вони рили їх законно, то вони б нам їх надали. В них їх немає. Чому озброєна охорона була весною? Чому були постріли? Чому в цей раз серед ночі приїхало 35, може 40 чоловік спортивної статури хлопців, так? І налякали всіх тих, хто був там ночі. Взяли двоїх, можна сказати, ну, в полон, не в полон, простим народним язиком накріпили їх. Тепер, ну, хлопці... Минулого разу теж щось схоже було. Ні, того разу там був я. Ага. Я вже кажу зі слів очевидців, як то кажуть. Хлопці навіть на камеру відмовились давати інтерв'ю. Вони налякані. Ви розумієте? Я не можу зрозуміти одного. Чого не втручається поліція? Чого не втручається прокуратура? Той же самий Стрілець, Фісунов. Де вони? Де ці люди? Чому бульдозер, на який було накладено арешт, він був опечатаний, восени він зник з турбази вночі? Як це так? Малий бульдозер ушов своїм ходом. Як таке може бути? Куди дивляться правоохоронні органи? Як таке в правовому государстві, в 21-му сторіччі, може бути? Зараз давайте я до вас, пані Тетяна, звернусь. У вас позиція відрізняється. У мене не позиція відрізняється, у мене відрізняються ті методи, якими я дію. Ще на початку, коли там ще не впало не одне дерево,
Це було єдиний випадок, коли на прес-конференцію мене чекали всі журналісти, бо я запізнилася на цілу годину. І ця конференція була присвячена прибережно-захисної смуги. Коли мене дождалися, я вибачалася, бо з 7-го ранку, з 7-ї години, я займалася тим, що я обзванювала Фісунова, лісове господарство, обзванювала депутатів Кіровської ради, районної ради, і казала про те, що сьогодні почнеться там підготовчі роботи про те, щоб рити канал. Мене ніхто не послухав. І пані Наталя, яка зараз була, вона сказала: та, не переживай, там є усі документи. Це місцева рада? Це місцева рада, да, там є усі документи. Я приїхала на запізненому на цілий час тоді. А нам сказали, що немає документів. Це було ще до того, як там не впало не одне дерево. Ага, це. Розумієте? А я просто поясню глядачам, що оце все територія лісу, ну я отак, що це все у нас тут було дерева. Зроблено, так. Да. І, значить, я приїхала, мене журналісти чекали цілу годину, хочу зазначити, і я приїхала і зазначила на початок конференції, що відбувається щось дуже нехороше, і навколо я попросила цієї навколо цієї турбази. По моєї прохання Фісунов тоді звернувся до лісгоспу, і після цієї конференції я одразу поїхала туди, і там зустріла лісовика, який був за дорученням туди присланий, і там відбувався зруб. Це було в березні цього року? Це було в березні. І тільки тому ми тоді, він в той день зафіксував зруб, і було складений акт, по якому було винесено, ну, нарахована шкода на 32 525 гривень 72 копійки. Тобто будівництво почалося з того, що незаконно порубали дерева. Да, але мене ніхто не послухав і сказали, що там все гаразд. І я тоді вирішила піти іншим шляхом і почала робити водоохоронну зону. Що таке водоохоронна зона, щоб не повторюватися, це обмеження, це та ділянка, яка обмежує будь-яку діяльність. Будівництво, не будівництво, оце охоронні землі. Це був, на мій погляд, єдиний шлях, щоб ці землі, щоб на них не відбувалося ніякого будівництва. Це оті 50 або 100 метрів? Так, ми розробили, да, ми заказали від, на жаль, ну, вимушено сказати, від партії зелених, ми заказали проєкт, який обмежує будівництво на 175 метрів від Орілі вглуб туди до лісу. Отримали висновок. Це дуже велика робота, щоб ви розуміли, ми почали в березні, а висновок з водних ресурсів ми отримали 16.08, ось оригінал, який зазначає, що проєкт повністю правильний, що так. Загальна площа об'єкта землеустрою – це 16,14 гектара – це водоохоронна зона, в тому числі 7,5 гектара – це прибережна захисна смуга. Прибережна захисна смуга – це та ділянка, це майже 50 метрів від Орілі, це та ділянка, на якої не можна взагалі нічого, навіть дихати. А скільки метрів до цього каналу? От цього каналу, от дивіться, я вам покажу, 50. Тобто ми вже робили по факту. Ще один проєкт. Да, це і є проєкт водоохоронної. Тут у нас Оріль, тут у нас канал, і тут 50 метрів між ними. Добре, ну якщо воно так, то подивіться, там де канал впадає в Оріль, скільки там метрів? Там взагалі немає жодного метра. Так якщо ви говорите 175 метрів взагалі заборонено. Загальна ось вона йде, 175 метрів. Це масса, яка не відповідає дійсності, правильно говорить мій земляк. Там ми проміряли в марті,
грань канала, который отходит мы не меряем от 36 канал. До 41 метра. Там ага. нет 50. Это неправда. Правильно говорить. Це є геодезичні роботи. Це взагалі є, те, що... У вас все є, що не совпадає. Ви зараз говорите про Дакумбет із управління водного господарства, а госпожа Чех вам с вами не согласны, у которой взяли интервью. Во-первых, и говорит, никаких документов они не давали. Це різні речі. Конечно, Ольга Васильівна вам... Послухайте, Ольга Васильівна вам каже про проєктні документи, які йдуться згідно на роботи. А я вам кажу про проєкт, який зазначає водоохоронну зону. Це різні речі взагалі. Є таке поняття, як водоохоронна зона. Це Тетяна, має бути скільки проєкти. Тут водоохоронна зона займає в цьому конкретному випадку? От дивіться ще раз. Давайте дивіться. Від канала вглуб лісу, оце так, да, 174 метра. Так там турбази ближче розташовані, ніж 174 ще раз, метра. Мене не волнують турбази. Я накладаю захист земель. Ви відповідаєте, будь ласка, на мої питання. Да, 174. Від каналу до турбази, да, 174. Да. А до берега? А до берега, дивіться, отут, де... так, давайте, отак, да? От з тої сторони, от дивіться. Ось канал, ось 50 метрів від рік, отам, да. Це отут 50 метрів. Починається, да, 50. І потім йде вздовж каналу на 25. Отак, да. Плюс 25. Отак от по кругу, по колу. Ну, по колу, так. Да. Це те, що не можна нічого взагалі робити. Так, але канал то побудований. І ще раз, а ми не затвердили проєкт. Розумієте? Якщо тобто канал проєкту, будувати не мали права. Я якщо б розумію? Ми затвердили цей проєкт, да. Угу. Не мали права будувати, Тетяна? Да. Якщо б ми затвердили цей проєкт, то не мали права будувати. Як у нас на набережній, дивіться. Чому у нас на набережній є будівництво, да, а нема прибережно-захисної? Бо, згідно закону, якщо там є будівля, то прибережно-захисну смугу можна поставити ноль. Якщо є прибережно-захисна, наприклад, 50 метрів, то збудувати там уже нічого не можна. Розумієте? Різниця. Давайте просто говорити так, щоб і нашим глядачам було зрозуміло, тому що я то в темі, щоб просто вся аудиторія зрозуміла. Да. Пане Ігоре, будь ласка. Я скажу сухо, як юрист, буквально там з регламентом до 2,5 минут. Подчеркнуть хочу, сослались на Наташу Стадник, это наш депутат, уважаемый человек, который выступал у вас под видеозапись. Угу. Мы знаем очно, не заочно, не с чьих-то слов, что она была изначально против этого и никогда, как пани Лампика сказала, была за этим документы, такого никто от нее не слышал. Я ее избиратель, я ее сосед. Извините, это неправда, очень мягко говоря. Это ремарочка. Дальше. Начнем с того, что когда в марте, в апреле, то есть буду говорить весной, было остановлено строительство, не было предоставлено от ни одного документа, ни от какой строительной организации. Это раз. Дальше идем. На тот момент, до 1 июля 2017 года, существовало 5 категорий сложности видов строительных работ. На первые три подается декларация, там самодекларирование. На четвертые и пятые категории сложности, к которым относятся все гидротехнические объекты, идет дозвол, который предполагает собой проект, который прошел экспертизу. Мы встретились с уважаемой пани Лампикой, по-моему, в конце марта или в начале апреля. И она вручила одному из нас, депутату, по-моему, Юлии Обух, письмо фирмы «Эстрейд», что не волнуйтесь, не мешайте. Я не вру. Вы уже наврали. Вы вообще угрожали моим детям. Вы писали, дочерям, что вы... Дочерям. Вы дочерям, моим сыновьям писали, дочерям, что вы их дочерям. Убьете. Поэтому сидите и молчите, пожалуйста. Да молчите вы. Вранье не несите чушь. Говорите. Так, давайте, давайте на всех особистостях стоп. Руденко, это вранье и провокация. Пожалуйста, то, что вы говорите, это настоящее вранье. Это вранье и провокация. И то, что вы все время занимаетесь...
глядачі вже все зрозуміли. Ви можете повторити це хоч 150 разів. А чернильним чорно, нікакого. Я закончу, якщо ви дозволите. П'ять категорій сложності. В даному випадку это могут подтвердить как раз специалисты ГАСКО, которые, ну, по украинскую ДАБИ, Державная архитектурно-будивельная инспекция, которые подтвердят, что здесь четвертая категория сложная на тот период. Сейчас их объединили в три. То есть изначально не было ни дозвола на производство работ. Не на было... канал. Конечно. Организация, которая рыла, может экскаватор быть вы, я, даже Лабика может быть владельцем экскаватора и давать его в аренду. Ну, это замовно, но, да, извините, но проекта там не было. Там гидротехнические, взагалі не было проекта, гидротехнические ніколи. Работы – это ходите? Лицензионный вид деятельности. Даже если вы будете орать, вы все равно я не закона не кричите. Вы кажете, что немає проекта, и вы кажете, да, что немає проекта. Я продолжу, я продолжу. Меня перебивают на самом интересном месте, когда мы придем к сути лжи. Лжеэколога. Я продовжу. От я бачите, продовжу. Він бере і оскарбляє. На сьогоднішній день. Цим він заробляє на життя, розумієте? На сьогоднішній день. Я адвокат. На сьогоднішній день. Та ви не адвокат, ви засранець. Ну от видите, от це весь уровень от цієї... Шановні, давайте обнуляємо все це. Можна я закінчу? Ні, тут спеціально. Тільки, пожалуйста, щоб дуже уважаемый чоловік з такою репликами не перебивало. Дальше. То, что говорится, это вторили Лампика и Фисуно на всех этих сомнительных рабочих группах, где была проигнорирована команда губернатора прекратить незаконную стройку, они говорили про природоохранную зону. На первый взгляд они говорили правильно. Но есть такие понятия в законе, в заповеди Господь, не убей, не укради, 50-метровая, секундочку, дайте закончить. Тут лукавый таится в мелочах. 50-метровая природоохранная зона, она по умолчанию та зона, где строить нельзя. Дальше, переходим к земле. Дивіться, вы я попросили вам вас не перебивать, вот, госпожа Незасранка. Вот, там земли лесхоза. Это государственное предприятие, которое не лесхоз имеет права передавать. Вы видите, вот интересный момент наступает. Поэтому перебивать. Передавать землю в собственность и разрешать там что-либо, кроме лесопроизводства. Ну, до речі, але я зараз скажу просто, ми запрошували лісгосп, і три дні, і два дні тому все було в порядку. До нас мали прийти представник лісгоспу, сьогодні виявилося, що вони не приходять в ефір. На Валерія Величка йде дуже великий прес. Вот. Он я хотел сказать, да, да, да. Ну, мы друг друга опережаем, потому что мы местные, мы реально те засранцы, в кавычках, которые переживают за природу, экологию и заповедник. Так вот река Рель, это на секунду. Я зрозумів. Давайте я буду ставить питання, а ви будете відповідати. Можна я закончу? Это заповедник. Это заповедник, река Рель, это заповедник. Володимир спікером, щоб я міг задати питання, а потім, коли вони будуть відповідати, вимкніть, будь ласка. Давайте зрозуміємо. Ви кажете, нема проєкту, але є проєкт, що оця територія, ну, вона є природоохоронною зоною. Да. Так, на цьому зійшлися. Да. Це оце все. Ну, там, від дороги, скажімо так, і до вулиці Некрасова, це все природоохоронна зона. От до тих парканів, які вже залізли в ліс. Тепер давайте до головного. З'явився ось цей канал. У мене є кілька питань. Перше, яким чином взагалі почалося будівництво і якими документами це будівництво мало регламентуватись і чи були такі документи? Ні, не було. Не було. Не було таких документів. Ні. Далі, згідно чинного законодавства, цей канал є незаконним. Незаконним. Із вашої точки зору, Хто тут засранець тоді? Що ви не можете поділити, я не розумію. Хочете, я вам розповім. Давайте. Да? Я вам розповім. На жаль, цей проєкт, там, де він накладує вето на будь-які дії на цій земельній ділянці, він ще не затверджений. Як тільки він буде затверджений, оце все стане законним. Це буде ні, не це все законне, а на цій землі не можна бути нічого робити. Якщо би його затвердили ще в травні місяці, то сьогодні, чи вчора, чи позавчора, там би нічого не могли зробити. І цю землю не можна було би потім продати, не можна було би пошматкувати.
І в цьому я вибачаю, я особисто вибачаю власну користь лісгоспу і інших землекористувачів, які на сьогодні не хочуть підписувати цей проєкт, бо вони потім не зможуть це продати чи перевести в другу категорію. Тобто оця зона є природоохоронною, ну так, апріорі. Взагалі, да? Да, вона не має меж, але вона не має меж. Щоб її чітко затвердити, це має бути затверджено згідно проєкту. Да. Ви не згодні, пане Ігоре? Це ерунда. Так, от ваша, ваша позиція, будь ласка. Это не моя позиція, просто цитирую норми закону. Река Ариль, мало того, що її полотно – це заповідник, воно неприкасаемо. Це не заповідник. Вот, я, ну, це не заповідник. Ну, пойдемо з вами на базар, де ви любите так говорити, там поговоримо з вами. Прошу прощення, я ж вас не перебиваю, я ж уже емоції сдерживаю. Ви просто вводите в оману, це не є заповідник. Ні, люди посмотрять, погуглять і посмотрять закон. Підписаний чихун. Сейчас який вона, без стоїться в мелочах. Дивіться. Лукавититься в мелочах. Да, давайте, как только, Ігор, как завершу, я прихожу. Але говоріть, будь ласка, от по ділу, не відволікайтесь на зауваження. Ну, перебивають. Просто, коли я хочу процитувати просто сухую норму закону, давайте, цитуйте. Река Ариль относится к средним рекам України. Природоохранная зона по умолчанию 50 метров. Водоохранная зона. И то ж водоохранная зона. Справедливо замечаю, наконец-то. Вот. И там строить нельзя, кроме оздоровительных пляжных комплексов и так далее. Там перечень идет природоохоронной. Без капитальных строений. То есть это могут быть турники, лежаки, какие-то, то есть не капитальные строения. Можно смеяться сколько угодно, но вы понимаете, когда человек не юрист и не имеющий экологического образования начинает говорить про экологопреспруденцию, ну это действительно смешно. Давайте, только нам не смешно, потому что мы там живем. Да, давайте, є водоохоронна зона, є природоохоронна зона. І що у нас до природоохоронної зони належить? Якщо у нас є, яка територія? Дивіться, у нас є дві зони. Одна називається водоохоронна зона, межа водоохоронної зони. В цій зоні, згідно Водного кодексу, 84 статті по 92 статті, кажеться, що в водоохоронній зоні можуть бути або гідротехнічні споруди, або, як зазначив пан Руденко, це можуть оздоровчі комплекси та далі, тому подобне. Не капітальні. Не капітальні, так. Да. І скільки це метрів від узбережжя? Ця водоохорона, вона розрахується технічним путем. Ага. Вот. Тобто, а є тут ми не можемо зона... сказати, що да, саме 50 такого, чи 100 да, метрів, немає. Це а має є... бути по, згідно якогось проєкту. А є межа прибережно-захисної смуги. Є таке, це трошки інше названня. Межа прибережно-захисної смуги. І вже ця прибережно-захисна смуга прописана в Водному кодексу. Так. І згідно Водного кодексу вона є або 50 метрів, і там не може бути ніякого будівництва взагалі. Ніякого. Тобто, або 100 метрів, да, або 100 метрів від великих річок. В цьому випадку це скільки метрів? 50? 50. Да. Тобто 50. Отут немає нічого не може бути, да, ніякого. І стосовно цього, буде, дивіться, це роз'яснення. І ну, стосовно цього роз'яснення, чихун, от, але такий, є такий лист, який вона роз'яснює. Оця частина каналу, яка входить в ці 50 метрів, ну, вона ж є. Тобто, ну, скажімо, там, умовно кажучи, вони отут щось могли сюди докопати, повертати вже сюди. Ми могли би цього зупинити ще на той стадії, коли я почала цей проєкт. Тобто, з травня місяця, в травні місяці, ми могли би наложити, накласти це вето, і цього би не відбулося. Лісгоп сказав, що він не хоче підписувати. Ага, чи мотивував? Сказав, що це землі Водного фонду, і він не має права. А Водний фонд сказав, водний, що у них документів немає. А Водний сказав, що ні, вони зазначили, у нас є офіційний лист, що це карта лісгоспу, що там зазначено болото, і воно у них зазначено на усіх офіційних документах. Тобто лісгосп сказав, користувачі, що це має займатися Водний фонд, Водний фонд да, сказав, що це да, має займатися лісгосп. Тут це да, зрозуміло. І от, зараз, та, в таких колізій да, ми зрозуміли. Говорили. Да, так хочу, от у мене запитання тоді. Якщо не лісгосп, не другий фонд, да, не давав дозвілу, як це могло статись? Ну, скажіть мені, будь ласка, як, Тетяна?
якщо ніхто не давав дозволу, як це могло стати? Добре, тоді в мене до вас інше запитання. Якщо ви про це почули ще на початку березня, да? Особисто я знаю я вас як ярого общественного діяча. Тобто ви кожен свій крок публікуєте в Фейсбуці, ви ведете відеорепортажі і так далі, тому подібне. Так от у мене до вас запитання. Чому від вас я про це ніколи не чув? Я про це почув тільки від тих хлопців, коли вже була зустріч. Я тобі зараз відповім. Я навесні це чув від пані Тетяни, я підтверджую. Тут. Да. Але я не чув. Я єдине не можу зрозуміти, чому ви один одного так пікеруєте. Якщо йде мова про спільну справу і захист спільних інтересів. А я вам розкажу, бо я коли тоді приїхала, ви бачили, що я про це говорила. Тоді ще пан Руденко почав мені писати, що якщо я буду займатися справами в Обуховці і заважати йому добувати гроші там, то він розправиться з моїми дітьми. І це у мене є як смски, які я зафіксувала. І, на жаль, я спілкувалася з правоохоронними органами. Вони сказали, що це більш цивільне, це треба йти до суду, вони не можуть нічого зробити. Але із того, що цей пан почав мені погрожувати, казати, що таке місце, як Обухівка, як Дійовка, це є його власність, де він проводить свою роботу. Тобто, якщо я буду там щось там створювати, то він до речі, я вам скажу, та же пана Наталія, яка виступала, вона мені зателефонувала і сказала, коли ви помните, ми паркани зносили в Обухівці. Пан Руденко пішов і написав на мене заяву, що я скликала незаконний мітинг, і на мене було кримінальне провадження. На мене завели кримінальне провадження за його заявою. Добре, думка зрозуміла. Не устала брехать. Пане Ігоре, ви сам хотів тут канал побудувати, чи що? Это все чушь полная, даже не хочу вот это как-то рекламу делать, вот этой ахинеи. Первое, что опять же, дьявол кроется в мелочах. Только что очень правильно пани Татьяна продекламировала нормы именно под то, о чем я говорил, водоохранной зоны, и сказала гидротехнические сооружения. Чтобы не было разногласий, там есть пояснение берегоукрепляющее. То есть то, что я имел в виду гидротехнический канал и гидротехнические, которые разрешены, это для укрепления берегов. То есть, опять же, мелочь, но очень важная мелочь. Потому что зритель может не понять этот момент. Вот цей канал до таких споруд не відноситься? Нет. Не відноситься? Ви підтверджуєте? Він має бути з документами, щоб бути гідроспорудою. Він не є зараз гідроспорудою, бо у нього немає паспорта. Не можна сказати, що це. Це просто канава, яку прорили. Дивіться, у нас 35 хвилин ефіру пішло. Ну, по-перше, щоб зрозуміти, що відбувається, і щоб дійти до спільної висновку, що оце все відбувається незаконно. Абсолютно. Що робити? Виникає питання. Ну, які ваші подальші плани? Ну, давайте, пані Тетяно. Ну, я піду далі, я все ж таки затверджу цей проєкт через суд або іншим способом, бо земля, яка знаходиться навколо, вона не повинна, там не повинно бути будівництво. Тобто суд? Бо я вибачаю в цьому, що ця земля може бути перекваліфіцьована в якийсь інший вид і перепродана, як це завжди відбувається. Вот и все. Так. Пане Ігоре, у вас який, ви бачите, вихід? Я скажу сразу кратенько, що пані Тетяна лукавит, вона представляє інтереси застройщика, це однозначно, ми з цим столкнулись, це перше. Вона в суд збирається. І второе, вона багато чого збирається, тільки щось все затягується. Ми зупинили весною стройку, ну, слава Богу, її 7 місяців не було. От це якийсь результат, не кінечний ще. А то, что кто-то что-то собирается, ну, собирается на Марс полететь и ручкой помахать пане Татьяне, вот, поулыбаться, здоровья пожелать ее семье. Но это тоже могу собираться до конца дней своих. Я сейчас не об этом. Суд – это тяжбы. Вот сегодня проехали мы по приглашению местной прокуратуры. Местная прокуратура на сегодняшний день на нашей стороне. Сбой идет в полиции. Вот, именно на уровне рядового следователя и оперативника участковых. Именно одни прогавили тот экскаватор, который ребята охраняли. То есть 7 дней был арестован экскаватор и находился с 30 марта по 6 апреля под охраной общественников, простых невооруженных людей. Как только передали милиции, он уехал ту же ночь.
Вот. И я вижу здесь судебные тяжбы, это пустое. Здесь надо идти через криминально-процессуальный кодекс и через уголовный кодекс, потому что налицо мы имеем... Открывать криминальную справу. Абсолютно. Там три статьи. Ну, как минимум, заява. Вы уже писали заяву? Конечно. Идет криминальное производство. Воно відкрито. Да. При всем при том, я как бы не очерняла и клеветала пани Татьяна, я приглашаю ее дать показания, потому что то, что сейчас она говорит в эфире, это золотые слова. Они нужны в криминальном производстве. Я давала показания, приносила документи. Да, замначальнику слідчого відділу я давала показання. Дніпропетровського району, а УД кримінальна справа. Я бачу, ви так довіряєте один одному. Ми просто столкнулись на землі, розумієте? Ми друг друга знаємо. А позиція взагалі місцевої ради? От місцева рада каже, у нас немає ніяких документів. Відповідно, у неї є якісь повноваження, щоб не активісти бігали, неважливо, які активісти, бігали за міліцією, писали, поліцією, писали заяви, звертали суд, а це має робити представники місцевої громади, які обрані захищати інтереси цієї самої громади. Не зовсім так. Якщо відталкиватися сухо від букви закону, це за границей села. І це територія, яка контролюється землепользователем. Ну, рахуючи, що це територія лісгоспода. Але ж тут, мені здається, що все таке. Можна я закінчу? І відпочивати, коли буде об'єднання територіальних громад, тоді так. Контекст виходить. Дело в том, что если это за пределами населенного пункта, это за пределы населенного пункта. Депутаты достаточно нам помогают. Председатель совета Василий Гес достаточно активно помогает, как местный житель. Но полномочия здесь, районной администрации, где тот человек, который предал наши интересы. Фисуну, он предал наши интересы. Есть еще одна госструктура, государственная экологическая инспекция. Где то же следствие, только не то следствие, которое Таня Лапика. Я не знаю, кому она давала показания, что она там давала. Следователь у нас Вячеслав Рацин, городской следственный отдел, городское управление полиции. Вы даже не знаете, какой следственный орган ведет дело. То есть тут, извините, провадження, посмотреть, открыть, любой адвокат может. Ще й державная экологическая инспекция. Да, занимается. Господин Шипко, у нас есть очень большая проблематика в деле, с которым как участник, там, глава, руководитель, глава экологической Рады громадской, по-любому общается пани Лампика, я думаю, не будет она этого скрывать. Господин Шимко, по-моему, Дмитрий. Два было обращения от следствия к нему провести экологическую проверку, которую, то есть на Чего? Уровне экспертизы. Чего? Вот этих, я сейчас не с вами говорю. И два раза он писал, что там все нормально. То есть при всем при том, что две организации, ГАСК и Облводхоз, не дали своего добро и никогда не дадут, экологическая инспекция дает положительное заключение. У нас есть сложности в уголовном деле. У нас есть сложности. У меня есть постанова инспекции о том, что они проводили проверку, и у них есть, але они не могут проверить взагалі что-то. Они имеют право по закону, да, проверить юридичную особу. Тобто, якщо воно там чиє, ну, кого вони мають... Ну, тут Sigma Estate прозвучало. І вони провіряли, так. Вони виходили на перевірку на Sigma Estate, і у мене десь є постанова про перевірку, і у них там щось є, якісь там приписи, ну, тобто вони там були. Що вони ще, ну, те, що, про що кажуть, ну, якщо ця ділянка належить користувачу лісгоспу, то тоді перевіряти потрібно лісгосп. І наказувати потрібно лісгосп, бо за їх... Яким чином тут з'явилася Sigma Estate? Ну, яким чином взагалі з'явився цей канал, бо це називається адміністративна недбалість. Це люди, орендатори прилегаючої турбази «Лісна сказка». Не более того. И еще один момент. Сказка находится ось тут. Да. Немає договору. У нас законодавчим немає договору оренди між турбазами і лісгоспом. На жаль, у нас сьогодні всі турбази, які є на території лісгоспних земель, вони не мають договорів оренди, бо це є незаконним. Лісгосп не може взимати оренду. Тобто усі турбази, які знаходяться, вони знаходяться, ну просто знаходяться. Ну, і все, да. Вони роблять, що хочуть, у них є власність тільки на їх будинки або там на якусь там споруди, які є на території цих, і все, більше нічого. І це колізія, бо коли я з лісгоспом питалась, яким чином це вирівняти, взагалі це якийсь бардак.
Ну, тепер я розумію, чому лісгосп відмовився в останній момент приходити до нас. Да, пане Ігоре. Ну, во-первых, я кратенько. Первый момент. Проверять Сигму, это, ну, как бы мягко сказать, это очень неразумно. Это глупость и, опять же, дьявол кроется в мелочах. А что так, якщо саме вони ведуть будівництво? Нет. Правильно проверять земли, лесного хозяйства. И Валерий Величко по приглашению нашей администрации, нашего руководителя, приезжал и был готов к сотрудничеству. Я здесь... Давайте поясним глядачам, кто такой Величко. Это руководитель управления областного лесового там, и мысливского господарства. Якого мы сегодня в эфире. Да. Там очень все непросто. Вы понимаете, что правильно сказали, я просто не был на месте, я нахожусь в больнице. Вот. Ребята правильно сказали, были 36, я вам точно скажу. Потому что потом по нашему вызову приехали полицейские. 36 автоматчиков. Мы знаем уже откуда, мы знаем кто, отдельные установлены. Там только начинается эпопея, там будет горячо и интересно. Этому каналу не быть. Дальше, насчет того, что экологическая инспекция выходила, это правда. Но и правда то, что они ни одной проверки не дали висновку, как это мовиться державному. Понимаете, секундочку. Результат проверки должен быть в полиции, в прокуратуре, в местной прокуратуре. Отказ. Это фактаж, который легко проверяется. И тут надо проверять не того, кто там забежал, а действительно лесгосп и все прочее. И они готовы, только этого никто не сделал. А опять же, тут дьявол кроется в мелочах. Говорят, вот виноват лесхоз, потому что они то-то, то-то. Извините, меня грабят, там кого-то насилуют, а виноват ограбленный и изнасилованный. Виноват по закону тот, кто совершил правонарушение или преступление. Все остальное от лукавого. А что у вас? Это припис. Я ж кажу, що у мене десь щось є. Це припис. Ну, я, пробачте, так ото... Так, цей припис підлягає обов'язковому виконанні у встановлені терміни. Не пізніше 3 днів. Бачите, є, ну, якийсь припис вони роблять. Державна екологічна інспекція. З метою усунення порушень природоохоронного законодавства, виявлених під час проведення позапланової перевірки дотримання вимог природоохоронного в частині охорони утримання зелених насаджень на прилеглій території до комплексу будівель СОК «Лісова казка», це у нас отут знаходиться, ДОТ «Пролісок», наскільки я знаю, «Пролісок» це одна з цих, тут кілька є будівель, які розташовані за такою адміністрацією. Яка цікава штука. Та належить товариству Sigma Estate, проведеної в період... Належить товариству Sigma Estate. Тому вони робили припис. Ну, тут я... Дивіться, яка на штука. Короче, репліка. Річ йде о проверці і її ітогах, а не о приписі. Це проміжуточний документ. Я все сказав, извините. Дивіться, звертати... Що... Власне, вся штука в тому, що, от дивіться, як важко знайти корінь, от, власне. Місцевими він знайде. І поліцейськими, і місцевою прокуратурою, і сільрадою. Ми всі єдині, крім прийшлих людей, які намагаються нас дурити. Так, ви всі єдині, корінь знайдений, канал є, доступ місцевим перекритий. І що робити далі, чесно кажучи, жоден з вас не сказав. Тому що оці посилання на те, що є припис і його мають виконати, хто його має виконати? Ні, припис – це єрунда. Я бачу в тому, що у нас кілька залучених органів, ну і власне власник території. Ніхто нічого не робить. В усякому разі, якщо канал побудований, якщо вже це все триває з березня місяця, якщо, ну нехай Бог з ним, є приписи, якщо все це є незаконним, то що тоді відбувається? То куда смотрить поліція тоді, Влад? Куда смотрить поліція? Если, опять же, со слов ребят, которые были там, да, по звонку полицейский, забиравший ключи от комба, бульдозера, да, по звонку он возвращает, получает, ну, поджопник, его посылают, и он уходит. Так что ж это у нас за полиция такая? Ну, вы понимаете, люди потеряли веру в полицию. То есть, вот ребята, они отказались идти на эфир, они отказались давать интервью. Они ну, боятся, це потому правда. Что у них нет веры в правоохранительные журналист органы. Ілона Шевченко, яка їздила в Обухівку і намагалась поспілкуватися якраз з тими активістами, з якими ми спілкувалися ще в березні, так. Двоє хлопців да, відмовилися говорити з нами на камеру. Ну, люди, ну, люди налякані. В чому проблема? В тому, що поки немає, от я завжди кажу вже рік одне і те ж саме. Коли немає водоохоронної зони,
Це категорія земель. І є вже судова практика, які мої колеги з екологічної ліги, вони практикують. Тоді можна не розбиратися, там от поліція, йти паралельним шляхом, йти до суду. Хто має відвести цю водоохоронну зону? Тому що я знаю, може, що місцеві ради дуже користуються цією прогалиною законодавства. От я про те це кажу. Якщо природа, водоохоронна зона не відведена, то можна робити все, да, що завгодно. То тоді, якщо вона відведена, в ній не можна будувати. Да. А якщо вона не відведена, тому я і бачу тут противостояння, що я не можу зробити цю водоохранку. Водоохоронну зону, сам проєкт за погодження, може зробити будь-хто. І ми підписали всі документи, і ГЕСЬ нам підписав, що він не заперечує, і підписав лісгосп, що він не заперечує, і Чихун нам підписала, що не заперечує. Ми зробили проєкт, потратили гроші, зробили гідротехнічні, все, що вимагає. І чому? Отримали висновок і понесли до лісгоспу. І лісгосп каже ні. І власник цієї території сказав ні, ні. Ми не хочемо мати тут природоохоронну зону, яку ми маємо начебто охороняти. Вони нам написали лист, що вони не хочуть. Так, це зрозуміло. У нас буквально 2 хвилини, пане Ігоре, ви заперечливо похитали головою. Не лісгосп заперечує. Ні, це все враньо. Лісгосп готов в лице руководителя обласного уровня с нами сотрудничать, они сотрудничают со следствием. Есть проблемы в оперативном. Правильно говорят, что оперативники участковые сливаются просто-напросто. Следствие на сегодняшний день работает. То, что хотелось бы, чтобы то, что здесь красочно нам, ну, простите, не совсем правду говорила пани Лампика, она пришла и дала показания следователю. Просто она идет не тому следователю и не тот следственный отдел. И путь у нас один. Криминальное производство, привлечение к уголовной ответственности и криминальный суд. Параллельно идет иск, который вправе подавать прокуратура по возвращению этой территории в первоначальный вид за счет винуватця. Мне все. Я хочу сказати, що це правда, бо я давала окрему прес-конференцію в Забебі, де я показувала лист від лісового господарства, в якому вони написали, що вони не хочуть погоджувати цей проєкт. І тому ми звернулися до Чихун, до державного водного вже водних ресурсів управління, щоб вони дали пояснення і роз'яснення для лісгоспа, чому вони мають непосередственно підписати цей проєкт. Тому ми йдемо далі для того, щоб там заборонити будь-яке строїтельство. Шановні, я вдячний вам за цю розмову. Я бажаю вам усіх успіхів, тому що я все ж таки переконаний проти тих розбіжностей, які пролунали, і різні теплі слова ви на адресу один одного сказали. Да. Головне, є оце понад один кілометр землі, до якого місцева громада мала доступ, тепер немає доступу, все це незаконно. От яким шляхом все це? Ми ледь встановили, що все це незаконно. А як все це повернути в той вигляд, в якому було? Висконний, да. Я так думаю, що нам день не менше треба просидіти, але якщо буде потрібно, ми просидімо і завжди до вас підключимось. І воля виконавчої влади в районі, все. Ну, чого я вам і бажаю. Вдячний вам за ефір. Шановні глядачі, бачите, як все складно, непросто, більш ніж непросто. Ну, але тим не менш, є у нас світло в кінці тунелю, в кінці каналу, я б сказав. Знаєте, хочу зауважити, трошки зауважити, якщо місцева влада захоче це виправити, у нас чому пішла суперечка на комісії, яку зазначив пан Руденко, що якщо це робити за гроші бюджетні, то потрібно зробити проєкт, потратити його, а потім тільки щось з ним робити. Неважливо, засипати, пересипати. Я думаю так, ми йдемо на прийом до губернатора. І тоді, все ж таки, щоб була, як ви кажете, команда, да? І тоді ми збираємо в цій студії і лісгосп, який не відмовиться, і районну владу, яка не відмовиться, і місцеву владу, яка не відмовиться. Вас запросимо. І всі разом, сподіваюся, все ж таки прийдемо до висновку щодо цієї проблеми, яка, проблема кричуча і, чесно кажучи, це, що відбулося, це вандалізм, звісно. Це так, отче, заспа номер 2. Шановні, щиро вдячний вам за вашу увагу, на все добре, побачимось.